Інцидент трапився ще в січні. Четверо третєкурсників в одній із кімнат гуртожитку серед ночі побили першокурсника. Потерпілий отримав кілька десятків ударів паском по сідницях. Про причини дізнатися не вдалося. Постраждали і кривдники уникають камери. Вихователь гуртожитку, де мешкають юнаки, каже, що й не сподівалася такого. Дізналася таку інформацію, що учні проявили хуліганство над учнями першого курсу. Мені було прикро з боку вихователя. Проведена, згідно цього, була бесіда, лекція, виховна робота. Я хочу охарактеризувати їх як порядних, вихованих, чемних, дисциплінованих учнів. Ніколи такого не було в нашому гуртожитку. Щоб дізнатися про порушників, зустрічаємося із майстром виробничого навчання, куратором групи. Він знає хлопців вже 3 роки. Каже, за ними нічого такого не помічав. Мені це новина було дуже дивно, тому що не сподівався від них такої якоїсь агресивної дії, ніколи не замічав. Тобто, звичайні діти, тобто дисципліновані, відчувається, хто є реакція на кисня діди, порядок мистецтва, співпраця така між нами є добра. Про те, що трапилося наступного ранку, дізнався керівник ліцею. Від кого не каже, однак вирішив не залишати справу без розголосу, тому звернувся до правоохоронних органів. Вважає, що такі речі мусять бути покарані. Кривдники мають відповідати за свої дії, а іншим – наука. Мені прикро, але я буду констатувати про те, що в січні місяці із сторони наших третєкурсників по відношенню до учнів першого курсу відбулися, вибачте, якісь такі неправомірні дії щодо дідовщини. І як потерпілі, так і учні навчаються, тому що десь педагогічний колектив прийняв рішення дати можливість завершити навчання в нашому навчальному закладі. Якихось втрат щодо здоров'я і так далі не відбулося. Нагадаємо, що у січні 2019 року президент підписав закон про адміністративну відповідальність за булінг або цькування відповідно до закону. Штрафами каратимуть не лише винуватців булінгу, але й керівників навчальних закладів за неповідомлення поліції про такі випадки. До речі, це перший прецедент в області, коли за булінг притягнуто до відповідальності. Ще 2 справи наразі перебувають в суді. Із Отинії Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».